Пацієнти доктора Хакана Агира в Туреччині – і дорослі, і діти. Вчасне професійне втручання, зазначає хірург, це порятунок життя пацієнта. Але є інший аспект – гарантія соціалізації дитини та внесок у її майбутнє. На цьому лікар зробив акцент і на лекції для студентів-медиків, і колег у Дніпрі. Коли ти оперуєш дитину, ти умовно робиш внесок в його майбутнє. Ти вибудовуєш повністю подальше життя людини. Фізіологічно діти і дорослі дуже відрізняються. Не завжди виходить. Будуть вирішити все одномоментно. Це певний довгий процес. Плюс дитина – це особа, яка росте, тому деякі операції потрібно повторювати, допоки дитина не виросте. На основі свого хірургічного досвіду я буду розповідати, як саме на своїй практиці я вирішую ті чи інші випадки. Окрім лекції, турецький професор оглянув декілька маленьких пацієнтів. Щодо кожного надав професійні поради. Пані Наталя привела доньку Неллі, дівчинці 3,5, і вона досі не може самостійно їсти. Точного діагнозу медики поставити поки що не можуть. Зараз нас цікавить питання. Ребенок не кушає, і не кушає вже 3,5 роки, извините. Весной будет 4, то есть эти вопросы нужно решать. Я писала запрос в Ахмадет на полное обследование ребенка. Нам пришел оттуда отказ, то есть они нашего ребенка не берут. Мы, матери, вынуждены просить огромные деньги у людей, чтобы поехать на реабилитацию за границу. Но благодаря таким специалистам мы сможем, наши будут обучаться, и мы сможем наших детей реабилитировать, оперировать на Украине. Пані Людмила до професора Агира прийшла із сином. Ігоря – рідкісна патологія, схована ущелина м'якого піднебіння. Без порад фахівця їй дуже тривожно. Ця патологія доволі рідка і по більшій степені вона впливає на гнусавість голосу у дитини. Я хочу, щоб професор з опитом смог сказати, стоїть ли мені робити цю операцію, чи не стоїть. Для нас крайне важливо, щоб іноземні спеціалісти прийшли і якими-то вже готовими рішеннями на своєму опиті ділилися з нами в таких рідких питаннях, коли наші спеціалісти кажуть, це рідкий випадок, у нас такого не було, і ми не знаємо, допоможе, не допоможе, і як зробити краще. Декотрих з оглянутих пацієнтів професор Хакан Агир пообіцяв прооперувати під час наступного візиту до Дніпра. Досвід лікування українських пацієнтів хірург має. 2 роки тому завдяки фонду КІДО до нього потрапила Мія. В 2015-му школярка постраждала в ДТП. Тоді нетверезий водій на швидкості скермував у мікроавтобус. В результаті обличчя без перебільшення довелося збирати по шматочках. В Україні не бралися мої случаї, ну, якби на той момент, тобто зі всім тим, що було після аварії. В самому початку були множественні переломи, в принципі, всіх костей лицевого черепа, і потрібно було це зібрати в нормальний вид. Починалося, тобто, з общого всього, там, скула, орбіта, нос, вот. І далі вже в течение року працювали іменно з орбітою глаза, тобто, щоб було все на одному рівні. Лекція та консультація провідного фахівця відбулась в рамках проєкту благодійного фонду КІДДО «Підвищення кваліфікації українських лікарів». Благодійники зазначають, працюємо на перспективу. Хочуть, аби і в Україні фахівців світового рівня, в тому числі пластичних хірургів для дітей, було достатньо. Коли сім'я стикається з такою проблемою, вона вимушена не те, що в місті знайти спеціаліста, а знайти спеціаліста на території всієї України. Це настільки вузька спеціалізація, що ви не можете піти просто якомусь хірургу, який там оперує щось інше і просто у нього є звання хірурга. Тобто ні, це дуже вузька спеціалізація і цьому потрібно вчитися, тому цим досвідом, цей досвід потрібно отримати ззовні, з інших країн. По той причині, що в кожній країні цим займається мінімальне кількість спеціалізованих хірургів. У професора Агила колосальний досвід, тому що в Турції лічаться не тільки громадяни Турції, але ще й пацієнти з цими захворюваннями Сіверної Африки, постсоветской Азии. Поэтому опыт колоссальный. И мы надеемся, что это будет способствовать росту знаний и опыта наших докторов. Нельзя сказать, что ты знаешь все. Постоянно нужно общаться с коллегами и находить инновации.